Миколаївцям презентували повністю відремонтоване приміщення відділу документів і наукових розвиток з питань краєзнавства у бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Урочисте відкриття під назвою «Історія рідного краю в контексті розвитку незалежної України» приурочили до 25-річчя незалежності України та 135-річчя від дня заснування обласної наукової бібліотеки. Краєзнавчий відділ був капітально відремонтований. Працівники музею чекали на цю подію досить тривалий час. Повністю був капітальний ремонт, тобто ремонтувалося все, замінювалися окна, проводилася система кондиціонування, замовлялися нові меблі, усе-усе, тобто повністю. Гостям презентували комфортні робочі місця для користувачів бібліотекою, провели екскурсію новими приміщеннями, розповіли історію відділу, показали документні ресурси краєзнавчого змісту. Це дуже важливо, дуже приємно, насамперед для дітей та молоді, які зможуть ознайомитися в одному залі. Бачите, яка чудова, з любов'ю зроблена виставка, книгова підбірка. Можна ознайомитися затишно з історією рідного краю. Ще у 1971 році у бібліотеці імені Олексія Гмирьова був відкритий краєзнавчий відділ. З того часу капітального ремонту в приміщенні не було. Зараз відділ виглядає як сучасна бібліотека для молоді, повністю пристосована для роботи у 21 сторіччі. Лагодили краєзнавчий відділ за бюджетні кошти. Взагалі на реставрацію всю з меблями 800 тисяч гривень. Це кошти з обласного бюджету. Тому, дякуючи і депутатському корпусу, який підійшов до цього, зрозуміючи, що це потрібно, і облдержадміністрація наша, яка зразу, вийшовши на місце, подивилися і сказали, що це потрібно. Сьогодні фонд відділу нараховує понад 10 тисяч видань про Миколаївську область. Серед них і багато рідкісних книжок, каталоги та картотеки, електронна база даних та безліч корисної інформації, яку без перешкод зможуть знайти миколаївці. Юлія Анісімова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.